Про Івана Васильовича можу сказати тільки хороше. Знав його особисто, неодноразово разом з ним переживали і обстріли. Багато чого він особисто зробив. Він був командир інженерно-саперного взводу. Підрозділ займався якраз замінуванням, розмінуванням. Навіть був такий момент, коли підрозділ на ворожій території встановив державний прапор України, зайшовши вглуб десь кілометрів на два. От, і замінував цей прапор. Відповідно, він до сих пір стоїть, його зняти не може противник. Як він у них, як більмо на оці. Це так само заслуга Івана Васильовича. Ми не вірили і не віримо. Його немає. Не вірили, що така людина, дитина може загинути. Така мужня, серйозна, гарний сім'янин, любящий тато, любящий, коханий жінці, коханий для дружини. Ми не віримо, що така людина мужня могла загинути. У нього була така свідомість, мені здається, він по-іншому не міг поступити. Герой. Він герой. Герой України. Загинув як герой. Хочемо підтримати своєю присутністю і пам'яттю про нього. І низький уклін всім тим, кого ми час від часу на нашому Майдані провожаємо в останній путь.